Учителю благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне? Він же сказав йому, чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. Якщо ж хочеш вийти в життя вічне, дотримуйся заповідей. Говорить йому, як Ісус же сказав: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не лжесвідчи, шануй батька і матір, і люби ближнього твого, як самого себе. Юнак говорив йому: серце я зберіг від юності моєї, чого це вистачає мені. Ісус сказав йому: коли хочеш бути досконалим, піди продай добро твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах. І приходь та йди слід